Велике будівництво, проект, який ініціював президент України Володимир Зеленський на Харківщині, за словами експертів, перетворився на справжній фарс. Нове керівництво області відкриває об'єкти, які були майже повністю збудовані раніше. Цю ситуацію у програмі «Непрості питання» прокоментувала народна депутатка України Юлія Світлична. За роки своєї каденції на посаді голови Харківської області Юлія Світлична розпочала будівництво великої кількості соціально важливих об'єктів у всіх районах області. Багато з них вже давно здали в експлуатацію і вони працюють. До відкриття інших залишалось лише кілька кроків. З приходом нової обласної влади всі об'єкти, які знаходились на завершальній стадії зведення, внесли до проєкту «Велике будівництво». Касаемо большой стройки, здесь много вопросов, потому что люди ожидали не банального завершения объектов с высокой степенью готовности, которые готовы на 80 или 95%. Люди ждали другого. Под большой стройкой нужно понимать системные большие проекты, такие как строительство огромных спортивных комплексов для доступных для деток и всех жителей. Это строительство больших автомагистралей, новые аэропорты там, где это необходимо, социальную инфраструктуру, медицинские комплексы большие. Под этим подразумевает большое строительство, а не достроить 10 или 15 объектов, которые и так уже практически на выходе. Одним з яскравих прикладів такого начебто великого будівництва стали школи у Пісочині та Південному. На кінець 2019 року ці об'єкти були майже завершені, але тепер їх відкриття затягують, аби презентувати як здобутки нової влади. Нужно ли достраивать детский садик в Южном или в Пісочині? Да, конечно, нужно его сдавать. Нужно, потому что детям надо идти в школу. И люди уже два года ходят мимо этих объектов и ждут, пока они откроются. Дело же не в том, кто откроет. Показовим стало і те, що об'єкти, які були тільки на початковій стадії зведення, в проєкт великого будівництва не війшли, хоча вкрай необхідні для громади. Екологічний комплекс, який вже був підготовлений, розроблений, почали будівництво, зараз цей проєкт повністю заморожений. Я абсолютно проти цього. Це неправильно, в першу чергу, по відношенню до мінімум 80 тисяч людей, які боліють онкозаболіванням в Харківській області. Новий онкоцентр за планом мав розміщуватись на 7 тисячах квадратних метрів і бути повною протилежністю старому медзакладу із сучасним обладнанням та комфортними умовами для людей, які зіштовхнулись з важкою хворобою. Крім того, планувалося, що тут зможуть лікуватись пацієнти зі всієї України. Тож зупинку будівництва медкомплексу Юлія Світлична вважає абсурдною. Вважаю, що це абсолютно неправильно. От якраз це абсолютно невірний підхід. Ни человеческий, ни управленческий, который говорит о многом. Я не поддерживаю это, и наша реакция в соответствии с этим тоже будет. Крім того, на думку Юлії Світличної, зараз Харківська область взагалі не розвивається, а нинішня обласна влада тільки імітує бурхливу діяльність. Юлія Котелевська, вечірні новини. А зараз на зв'язку з нашою студією політичний експерт Олександр Абрамов. Пане Олександре, я вас вітаю. Дякую, пані Оля. Також навзаєм вітаю вас. Дуже радий з вами зустрітися знов в ефірі. Пане Олександре, ну сьогодні ми будемо з вами говорити спочатку про проєкт «Велике будівництво». Останнім часом у засобах масової інформації багато чого говориться, і критики, в тому числі про проєкт «Велике будівництво». Скажіть, будь ласка, ваша думка стосовно цього проєкту? Як ви вважаєте, за чи проти, який коментар буде? Ну, перш за все, дуже гарна назва. Дуже гарна назва, вона така, знаєте, мотивуюча. Якщо я б не знав суті того, що відбувається в дійсності, у реальності, зокрема в Харківській області, я би подумав, що це такий амбітний, великий план уряду, президента, на який виділено багато коштів. І зараз усі разом, ми там всі державу, як почнемо працювати, будувати, там якийсь дуже великий обсяг робіт, дуже великий обсяг нових доріг, дуже великий обсяг нових шкіл, ну і взагалі будівлі соціальної інфраструктури. Це, якщо я прочитав, що це таке, знаєте, назву «Велике будівництво». Тобто особисто для мене емоційно
Велике будівництво – це не те, що зараз відбувається, а це нове. Це щось, що починається з основ, з фундаменту. Це виходить із назви. Але ні для кого не секрет в нашій області, зокрема, і в місті, зокрема, що від великого будівництва залишились лише яскраві назви. Я вважаю, я так думаю, що ви теж бачили розпорядження, що на всіх об'єктах, які планується завершити до якогось там певного періоду, треба поставити великі такі інформаційні стенди, було розроблено кольорова відповідність їх, уніфіковані ці стенди за кольором, за написами. І головне, що було написано такий великий напис, який кидається в очі, велике будівництво, урядова програма, програма президента Володимира Зеленського. Але це зовнішнє, це лейба така, наклейка. А по суті, що відбувається? Беруться об'єкти, будівництво яких почалося заздалегідь рік чи два, які доведені майже до того стану, що вони вже можуть здаватися в експлуатацію. І ось ці об'єкти готуються для того, щоб їх яскраво, урочисто перерізати літочку, бо як ми маємо стрічку, вибачте, бо як ми бачимо, що цього не уник пан Зеленський, але обіцяв не перерізати ніяких стрічок. Це відбувається, тобто президент, а я вважаю, що і його представники на місцях, тобто там губернатори, голови обласних адміністрацій, це будуть робити на чим ближче до виборів, тим частіше. Буде урочисте відкриття того, чого вони не будували, чого вони не вкладали ані час, ані гроші, ані свої зусилля. Бо дуже-дуже багато об'єктів, які зараз приписують великому будівництву, вже готові щонайменш на 75-80%. Ось що таке велике будівництво по-українськи. Як ви вважаєте, як так сталося? Бо це ж в якомусь сенсі оксюморон брати вже майже добудовані будівлі і називати їх новим проєктом. Це ж, мені здається, кожному зрозуміло, що дуже швидко такий проєкт може отримати великий шквал критики з боку професіоналів і з боку журналістів в тому числі. Олю, можу вам дати таку велику гарантію, що коли почнуть відкривати ті об'єкти, які вже майже готові до експлуатації, ми цей шквал критики з вами побачимо. Це невід'ємна частина нашої майбутньої реальності. Але що робити зараз слугам народу? Щодня майже або щотижня публікуються нові рейтинги, які ми з вами бачимо, і відсоток довіри до «Слуги народу», навіть до президента, який мав найвищий відсоток серед всіх президентів, він щодня падає. Здається, остання група рейтинг показала в Харківській області довіру близько 13%. Так, вчора. Що їм залишається робити? Економіка України в зв'язку з епідемією COVID, вона не дуже здорова, це каже весь світ, це каже наші експерти, наші економісти. А щоб робити щось нове, потрібні дуже солідні фінансові вкладення. Їх брати нема де, тому залишається що? Залишається шоу. Тобто той самий прийом, завдяки якому ми зараз маємо і Зеленського, і «Слуг народу». Пане Олександре, я вам дякую за розмову. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що на зв'язку з нашою студією був політичний експерт Олександр Абрамов.